Трава не вода, кукуріку покладає. Трава не вода, свої штрице, плечі на плітаву. Кричимо свої прові путь прожитаву. Прав'ясно вважав, крили боля лупав. Так упав, упав, і за це упав. Смеяли все прилеті, чула все до неба. Наші ево гайо ще там, наші тата ще прийде, так от її треба. Наші тата ще прийде, так от її треба. Кукуріку покладає, трава не вода. Кукуріку покладає, трава не вода.